Не забув Святий Миколай передати подарунки і для багатодітних сімей, але доручив цю поважну місію голові районної державної адміністрації Оксані Павліні Прокупець. Увага на екран! У Бродівській районній державній адміністрації організувала свято для багатодітних родин з нагоди Дня Святого Миколая. Голова адміністрації Оксана Павлівна мала місію вручити подарунки, передані від Миколая із Львівської облдержадміністрації. Ви всі були чені? Так. Всі були чені. А всі знаєте вірші? Так. Хтось хоче розказати? Я. Діти мали змогу розповісти віршики, які підготували для Миколая. Це подарунки я вчора отримала у Львові. Голова обласної адміністрації Максим Козицький зустрів Святого Миколая і запросив мене, щоб передати саме для діток Бродівщини ці подарунки. Для діток, які були чемними, слухали тата, слухали маму, братика, сестричку не ображали. Не забула також за батьків, які отримали в подарунок плазмові телевізори. Усім присутнім Оксана Прокопець подякувала і привітала із святом. Дітки, щоб вам росли здорові, на радість, щоб на очах ваших завжди були сльози радості за їхні досягнення. А ми завжди раді, чи можемо вам допомогти. Дякую. Отож, свято вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Долучилася до привітань і начальник у справах дітей Наталія Богатирьова, яка теж із вітальним словом звернулася до гостей. Велике вам шана, подяка за те, що ви даруєте це щастя, радість дітям щоднини, не тільки в свята. Через те сьогодні вас вітаємо, бажаємо всього вам самого найкращого, любові, терпіння, щастя. Хай вам Бог стелить легку дорогу і здоров'я вам на довгі роки. Хочу також привітати з цим великим святом, бо це реально його чекають не тільки діти, його чекають і дорослі. Кожен дорослий також чекає якогось маленького чуда. Бажаю вам дійсно, щоб кожного дня вас ставалося приємне чудо, пов'язане з дітьми. І щоб діти це відчували і дякували вам своєю любов'ю. Від імені батьків багатодітна мама Марія Бакун подякувала голові райдержадміністрації за вручені подарунки та зазначила, що саме адміністрація є опорою для них у складні життєві часи. Це дуже приємно, що ви того року привітали нас батьків. І дуже дякуємо за вашу підтримку, бо нам ця підтримка дуже важна. Коли є емоційні стреси, є до кого йти, до нашої служби, центр дуже підтримують нас. І велике-велике вам дякую, Оксана Павлівна, що ви також завжди, коли треба, ми йдемо, і ви нам ніколи не відказали і завжди підтримали нас. Великий-великий дякую. І надалі думаю, що за нас не будуть забувати. Від телеканалу «Броди онлайн» ми вітаємо голову райдержадміністрації із Днем Святого Миколая і бажаємо отримувати приємні подарунки кожного дня. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».